24 листопада в рамках візиту до Об'єднаних Арабських Еміратів міністр оборони України Степан Полторак провів зустріч із начальником Генштабу Збройних сил Об'єднаних Арабських Еміратів генерал-лейтенантом Тані Аль-Румейнсі. Сторони обговорили ситуацію в Україні, а також дійшли згоди щодо основних аспектів подальшої співпраці. Полторак повідомив про готовність України ділитися досвідом, набутим за 2 роки проведення антитерористичної операції. Міністр оборони наголосив, що основним напрямками співпраці між Україною та Об'єднаними Арабськими Еміратами є обмін досвідом, спільна підготовка офіцерів, тісніша співпраця між генеральними штабами щодо обміну інформацією, а також співпраця у військово-медичній галузі.